Прощання зі студентством. Останній дзвоник пролунав у Черкаському інституті банківської справи Університету банківської справи Національного банку України. Дипломи отримали понад 200 бакалаврів та 40 спеціалістів. Для кожного навчального закладу випускний – подія довгоочікувана та відповідальна. А для Інституту банківської справи – це свято ще й подвійне. Цьогоріч заклад відсвяткував своє 45-річчя. На урочистостях побували і наші кореспонденти. У Черкаському інституті банківської справи подвійне свято. 45 років із дня заснування та випускний у молодих спеціалістів та бакалаврів. Всі вони, а також батьки та почесні гості заходу зібралися на урочистості у відкритому цьогоріч студентському сквері. Урочистий захід вітальною промовою відкрив директор інституту Микола Дмитренко. За цей час ми з колективом Національним банком України створили храм науки, в якому ви отримували знання. І я, як директор інституту, вже 20 років святкую з вами. Правильно вибрана професія перетворює вибір у долю. Докажіть, що ви зробили правильний вибір, і це буде для нас найкращою винагородою. За майже півстоліття плідної роботи, зазначив очільник закладу фахової освіти, тут отримали понад 18 тисяч випускників. Чимало з них довели, що знання, отримані в Інституті банківської справи, високоякісні. Напутнє слово цьогорічним випускникам сказала начальник обласного управління Ощадбанку України Валентина Оніщенко. Свого часу вона отримала диплом саме цього закладу. Ви знаєте, до цього часу вам оцінки ставили викладачі. Можна було щось довчити, дещо перездати, десь просити. Подальшому вам оцінки буде ставити саме життя. Ви зараз вийдете із тенет цього інституту. Ви повинні працювати на свою репутацію, достойно нести звання випускника банківського інституту. Тоді пізніше репутація буде працювати на вас. Натхнені досягненнями своїх попередників, нинішні випускники також впевнені у своєму майбутньому. Я безумно щаслива, що я вибрала саме Черкаський інститут банківської справи. Це така велика сім'я, якої одна за одну. Тобто ми одночасно маємо визнаний диплом не тільки за межах України, але і за кордоном. Ми маємо високий рівень професійних знань, теоретичного досвіду. А от отримавши диплом, вийшовши на роботу, ми маємо тільки закріпити ті знання, які нам дали саме в нашому вузі. Цьогоріч стіни рідної «Альма-Матер» полишили майже 250 випускників. ФБС-109! Марія Гаврилян, Віктор Наточий, Вікка, новини.